серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Отже, ми продовжуємо аналізувати фінальний поєдинок на Євро-2024, який відбувся в неділю у Берліні. Нагадаю, що збірна Іспанії завдала поразки національній команді Англії із рахунком 2-1 тій самій Англії, яка програє уже в другому фіналі Євро поспіль. І для початку зацитую одного з підписників нашого каналу, виведу цей скрін на екран, що уся велич Саутгейта у величезній кількості гравців екстракласу, і пишуть наступне: якщо ребро від безвиходів випускає Ваната, а Саутгейт у такій ситуації Палмера з Воткінсом. І відчуйте різницю. Це ніякий не геній Саутгейта, що ця команда постійно пробирається до таких дальніх стадій на будь-яких мейджорах. Це справа все у лаві запасних та якості гравців, яких на балансі збірної Англії безмежно багато. Отже, сьогодні аналізуємо другий поспіль програний фінал Євро збірної Англії під керівництвом Гарета Саутгейта, який от щойно з'явилася офіційна інформація, що він, на мою думку, нарешті покинув місток тренера національної збірної Англії після того, як його призначили туди у 2012 році. Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт, вітаю всіх вболівальників збірної Англії з тим, що зараз збірна Англії, звісно ж, виграє всі трофеї без такого клятого проклятущого Гарета Саутгейта. Почекай, я, здається, заговорився, він в 16-му році був призначений, бо з ним, начебто так, 8 років провела збірна Англії. От, повертаючись до аналогії між збірною України та бандою Саутгейта, до фіналу в Берліні можна було визначити одну чітку яскраву рису в грі обох збірних, як і в команди Реброва, так і в трьох левів. Як правило, ці збірні починали вмикати потужності, коли пропускали гол. І ми, спілкуючись з тобою ще до фіналу, казали, що він буде цікавий лише у тому випадку, коли Пікфорд пропустить першим і тоді заведеться збірна Англії. А от щодо збірної України, то виключенням може стати провальний матч проти румунів, але й у дебютному поєдинку команда Реброва вмикнулася між першим і другим м'ячем, просто не поталанило. І от в фіналі Англія провалила старт саме другого тайму і також поплила після пропущеного. І якби Дані Ольмо не пробачив того самого Пікфорда, це був би нокаут. Рахунок 2-0, я думаю, щоб англійці після цього не піднялися. От цікава твоя думка, проглядається тобі також аналогії між збірною України та Англії? Так, ну і я думаю, що так само англійці можуть говорити про те, що зараз найзірковіше покоління гравців, тобто окей, були там попередні роки Бекхем, Лемпард і Джерард, теж була золота така лінія гравців, і Руні ще був, але це все-таки не Джуд Белінгем, який з Реалом виграє Лігу Чемпіонів, викрикає хто ще після забитого гола через себе, який дає змогу не програти Словаччині. Це такі Харрі Кейн так само, найкращі вибори в історії збірної Англії, плюс до того ж Філ Фоден та Букайо Сака, найкращі вінгери АПЛ і претендента на найкращого гравця турніру цього. Тому, в принципі, все теж Деклан Райс 100 мільйонів, дуже багато такого хайпу, дуже багато великих очікувань і дуже багато накруту такого, що якщо там збірні України робили такого лідера з Мудрика, то в збірній Англії все-таки це був Джуд Белінгем, якому насправді не всі гравці збірної Англії признали в ньому лідера, тому що це 21-річний футболіст, який не хотів себе асоціювати з поганими матчами, не хотів відповідати на незручні запитання журналістів, дуже гостро переймався критикою, тобто так само ми бачимо паралелі, що ці молоді футболісти, вони так само і в Англії, і в Україні не сприймають критику, дуже ображаються на неї, і в принципі це теж можна тут проводити паралель. До того ж, Гарет Саутгейт також накинувся на журналістів через витоки складу, що, мовляв, ще перед збірною Швейцарії, навіщо ви це робите? Була проведена спеціальна бесіда з журналістами, що ви допомагаєте суперникам, даєте 3 дні на обдумування, як нам протистояти. І ці всі пошуки винних, тобто, ну, такі речі теж. І цей великий тиск, насправді, на команду, тому що, якщо в нас тиск через те, що яка ситуація в країні відбувається, як самі футболісти на себе беруть цю відповідальність, що вони розповідають там про ЗСУ, про те, що вони гратимуть для країни, для народу, який б'ється. І так само вони будуть битися дуже, не покладаючи своїх тіл. То в збірній Англії це те саме, що просто без військового цього забарвлення, без того, що переживає країна, але накрутка такого очікування і такого вимог від гравців просто теж колосальна. І це теж те, що, на думку Гарета Саутгейта,
знаєте, просто команда психологічно не впоралась. Тому що він, тренер збірної Англії, зізнався, що він спілкувався з психологами. І є така річ в людей, що вони дуже бояться публічного того сорому такого, публічної ганьби, конфузу. І цей страх над них, на думку Саутгейта, саме цей страх, він і не дозволяв себе дуже добре проявляти на груповому етапі більшості цих зірок, які зараз може теж хтось говорити, що вони якісь перехайповані, а що це за золоте покоління, а що вони виграли, а чого це хороша команда, а взагалі ну, це цікаво, що в Англії все-таки про це не говорять, а говорять тільки про тренера, а в нас валять на все на команду, яка в цьому складі тільки, в принципі, перший такий великий турнір відіграла, і в принципі ще перед нею все майбутнє попереду, і це те, що вона, в принципі, провалилася, показавши найкращий результат серед і в історії Євро за набраними очками, і серед третіх чи четвертих команд, то це теж потрібно якось трошки з більшою повагою ставитися до того досягнення і до того, що ця збірна, що там ми будемо зараз розповідати, чіплятися за ці фрази про найкраще покоління чи про не найкраще покоління, ну це насправді якась казуїстика, дурістика, і ми просто зайву річ робимо. Тобто ми, окей, ми просто знімаємо себе, можливо, цей вантаж очікувань. В Англії він не буде зніматися, тому що зараз піде Саутгейт, будуть нові претенденти вже є на тренерство, і відповідно буде це захмарне очікування. В нас вже це трошки знімається, можливо, в цьому плані психологічно буде легше і гравцям, і нам, відповідно, не мати таких сильних очікувань. Але там десь теж супер знищувати цю команду, що вони на себе взяли таку якусь місію найкращого покоління, а результату не дали. Ну, дійсно, багато хороших команд вони не давали, багато золотих поколінь в різних збірних національних по Європі, всі по топ-збірних, не давали результату з різних причин, чи то тренер, чи то психологія, чи то ще якісь мотиви. Тобто тут це все набагато складніше. І, до речі, ти це оповідаєш, що не давали результату золоте покоління, і мені згадується просто агресія з боку Кевіна Де Брюйни, зірки Манчестер Сіті, а також капітана збірної Бельгії. Коли йому поставили запитання, як так, що таке от покоління не змогло продемонструвати результату, він досить агресивній формі відреагував на запитання, взагалі називав журналіста і поставлене запитання тупим. Наводячи приклад, що і інші збірні з суперзірковим складом також не продемонстрували вражаючого результату. Окей, переходимо до конкретних осіб фінального поєдинку. Щодо одного з претендентів на цьорічний золотий м'яч Джуда Белінгема, який через те, що він не виграв Євро, зрозуміло, що він опускається в цьому рейтингу і, можливо, його вже переганяє Вінісіус, а точно вже пишуть, що наймовірнішим власником Голден Болу буде Родрі. От він чи не єдиний гравець у складі збірної Англії, який явно лютував, саме лютував після фінального свистка. Суперзірка Реала, нагадаю, що стрімко покинув поле, а на бровці з усієї сили вліпив по холодильнику для води і з ноги він просто розлетівся. Агресивну поведінку Джуда, вона стала віральною, безумовно, але менш популярним виявився інший епізод, який чомусь, якому мало приділили уваги, який залишився поза увагою маси, те, що деякі партнери по національній збірні просто ігнорують Белінгема. І це було помітно по зірці Челсі Колу Палмеру. Так, після матчу Белінгем якось намагався трошки розрядити атмосферу, якось поспілкуватися, десь підбадьорити, можливо, де дати якісь 5 з партнерам по збірні Англії, але цього абсолютно холодна така реакція Колда Палмера була таким, дуже нагадувала ігнор, насправді, і те, що все-таки в цій збірні Англії не все добре з атмосферою, тобто теж, як вони дійсно виглядали десь трошки такою з'єднаною, об'єднаною групою футболістів перед матчем, перед батьма матчами, і як вони були навіть роз'єднаними після матчу, тобто ніхто нікого не втішав, якось всі бродили поодинці, і на це було дійсно дуже сумно дивитися, ці всі обличчя Кайла Вокера, який розумів, що він десь, можливо, мав би краще зіграти в обороні, і після дуже доброго першого тайму провалився в другому, і інші футболісти, якісь там Харрі Кейн, який з тим прокляттям фіналів, в нього вже два фінали програні були в Кубку Англійської ліги, були два фінали програні зараз вже на Євро, і це футболіст, який в принципі, ну от він не тільки програє ці фінали, він навіть жодного удару площину воріт не завдає і просто стає анонімним цим фіналом. Тобто, окей, як це би був молодий футболіст, виходив і не міг психологічно впоратися з тиском фіналу, десь як Кобі Майно, але це
це Харрі Кейн, це вже ветеран, це заслужена людина, це вже, можна сказати, вже майже в рангу легенд збірної Англії. І такі речі, дійсно, вони не додають якоїсь позитиву, але ще питання Белінгема в тому, що от The Athletic вийшов з інсайдами про те, що його не сприймали просто як лідера. Тобто була накрутка така в публічної сфері, ЗМІ, Adidas навіть випустив рекламку, що Hey Jude, тобто це основний наш спаситель, веди нас до золота, хто як не ти, і він сам десь це повірив. І, в принципі, в тих матчах, яких він був дуже таким анонімним, він ну, просто очікування були, що він буде продовжувати ту феєрію, яку він там хоча б матчі зі збірної Сербії показував, а потім він розчинився на полі з Данії і зі Словенії. І ця жорстка хвиля критики, ця невідповідність, на думку футболістів збірної Англії, статусу такого, як він себе поводить, як він себе відчуває таким альфа-самцем, і з тим, яким він є насправді, яким його сприймають партнери. Тобто він був включений, в принципі, до такого пантеону лідерів, Харрі Кейн, Деклан Райс і Кайл Вокер в цій команді, але він був включений штучно, тобто його все-таки ще не прийняли за лідера. І це велика проблема, мені здається, що от в реалі його сприймали абсолютно нормально. Це теж від того, що дуже добре він вмонтувався, дуже добре його Карло Анчелотті підключав спочатку до атак, потім до чергової роботи, тобто були абсолютно різні ролі по ходу сезону, але він в будь-який був фантастичним. А тут якось це сприйняття, напевне, з футболістів збірної Англії теж накладалося на те, що вони не до кінця йому довіряли, але при тому всьому, ну, в фіналі мені, в принципі, по атаці найбільше сподобався і Джуд Белінгем, і навіть той ж Філ Фоден такими непомітними епізодами, де він відбирав, розганяв атаки, чіплявся, вигравав боротьбу проти цього непоступливого, цього жахливого просто захисника для суперників Кукурелі, і один з небагатьох, хто це робив, тому що Букайо Сака цього не робив. І, в принципі, Джуд Белінгем дійсно був одним з тих лідерів, вожаків, які тягнув за собою, але теж і Кол Палмер, як він вийшов, як він спочатку забив, звичайно, з неймовірною холоднокровністю, таке враження, що він якомусь лутону поклав, просто черговий свій гол там за меж штрафного за Челсі. А також питання в тому, що він і з кутового міг рятувати, переводити в овертайм, прекрасно націлену передачу на підключення з глибини Деклара Райса виконав, тобто, ну, своє він виконував, хоча і без провозу не обійшлося. Субіменді дуже класно накривав, він знищував один в один Белінгем, він знищував один в один Палмера, і потім розганяв контратаки збірної Іспанії, і не дарма все-таки англійські ЗМІ дуже сватають саме Субіменді як фаворита Артети на позицію опорника в Арсенал. Дійсно, це футболіст, який не тільки відбирає, а вміє так драйвово розганяти ці атаки, підключатися, і це може бути опція дуже хороша, дуже солідна для Арсеналу, для, можливо, стане там партнером Олександра Зінченка, якщо українець залишиться в Арсеналі. Тобто всі ці моменти, повертаючись там до того ж Палмера, все-таки це викликає питання до там тренерського штабу, чому так пізно, чому йому не довіряли, адже це, в принципі, футболіст, який показав, що він, ну, якщо він в фіналі такі голи забиває, то він міг просто протягом всього турніру полегшувати справу цієї збірної, але він не виходив в основі, а часто навіть не виходив на заміни, і це, відповідно, дуже погано впливало. І якщо Іспанія – це така збірна, який з першого ж туру поперла, то збірна Англії просто з мороком, з критикою, з хейтом стикалася з цим психологічним навантаженням, яке вона просто, Белінгем сказав, що в один момент критики стало так багато, що його це просто переросло, він не міг з цим поратися. Навіть Джуд Белінгем, який, здавалось би, в реалі приносить чемпіонство в Іспанії, приносить перемогу в лізі чемпіонів, і, як на мене, все-таки більший фаворит, ніж Вінісіус. Я не знаю, не бачив букмекерів те, що останнє я дивився, це був Вінісіус, головний фаворит на золотий м'яч. Далі там вже Белінгем і Родрі, і, можливо, десь Месі зараз підтягнеться. Але, в принципі, Белінгем для мене був бо таким одним з головних фаворитів, ну, але, напевне, футболісти, які програють такі фінали, навіть після таких розкішних асистів, які здійснив Джуд в цьому матчі, відзначити таким призом не зможуть. І, до речі, так, хочу нагадати оцей от просто феноменальні дії Джуда Белінгема, який спиною відчув, що в другій хвилі атації буде працювати Кол Палмер і відкинув на нього м'яча після того, як Уокер прострілив, Сака прострілив в практично в центр штрафного майданчика іспанців. Це було дійсно феноменальні дії і не одні між ноги, нагадаю, пускав Родрі Джуд Белінгем, і це потрапило у
Просто відео стало віральним. І також просто шикарніша комбінація, коли він пропустив м'яча на Гаррі Кейна, відчув, що в нього за спиною знаходиться, розвернувся і побіг штрафний майданчик, але Кейну не вдалося віддати точний пас. І ще один момент створив просто супер, розвернувся як Зінедін Зідан, пробивши по воротах Джуд Беллінгем, і не дарма його порівнюють з легендою збірної Франції та мадридського Реала. І так само знову він цей розворот повторив у другому таймі, коли віддавав на Олі Уоткінса, а форвард Астон Вілли не впорався, якось погано обробив м'яча, а міг просто в один в один перегравати, просто розстрілювати Унаї Сімона. І Беллінгем, для мене заслужено, це лідер збірної Англії. Не знаю, на кого там ще ковдру вішують. Також Уокер, який помилився двічі, хоча цей ще момент розберемо, чи він справді помилився у моменті з першим голом. І чому вішують ковдру на Гаррі Кейна, який просто не робить різниці на футбольному полі. Навіть коли Уоткінс з'явився з лави запасних, помітно було зарядженість цього футболіста. Він показує: окей, кидайте м'яч на мене, я тут розберуся. Кидайте, кидайте, я буду працювати, вигризати. Кейн втратив м'яч, він далі за нього не бореться. Він не йде пресингувати, його відбирати. У мене таке враження, що він вже не голодний в збірній Англії просто. Це не тільки Кейн, до Кейна можна було про це говорити, тому що і Сака так само було враження, що він просто на ватних ногах, він не свіжий, він не може встигати. В моменті з другим забитим голом Кукурелія біжить з центра поля, а Сака навіть не імітує бажання десь побігти за цим футболістом, мовляв, інші відпрацюють. Ну, це не може так працювати. І все-таки заключна фаза гри, і я розумію, що, можливо, він подумав, ну, це Кукурелія, скільки в нього там асистів, нас теж люблять коментатори розповідати, який Кукурелія поганий, а Кукурелія з м'ячем, він не зможе там гостроту створити. Ну, насправді, він так, він, можливо, не настільки агресивний, не настільки вмілий і десь пробити сам забити і підключитися штрафний, як Карвахаль на протилежному фланзі, але він теж досить гострий, досить принаймні при Де Лефенте він свій футбол дає, він може давати асисти, він може вигравати швидкісну боротьбу, і це дуже небезпечно такого гравця втрачати і залишати просто потім на якусь пожежу в обороні гасити і всіх інших. Тобто це теж такий момент, що не виправдав насправді надії Букаю Сака. Його прийняли кілька разів жорстко, його дуже так знищив тролінгом своїм Карвахаль, показавши, що не треба там нюняти, що чим ти займаєшся, що ти там впав і до кого ти претензії якісь висловлюєш. Ми, іспанці, ми теж можемо грати в цей жорсткий футбол. Не тільки ж вам і англійцям всю дорогу, всі там скільки 60 років від попереднього в трофею бити суперників по ногах. Ми теж можемо це робити. Ми подивилися, як грають інші команди, і ми не будемо з такими сухими технарями, які будуть терпіти просто удари, а самі не будемо таким займатися. Тому загалом, ну, але щодо повертаючись щодо Гаррі Кейна, то все-таки це така фігура для збірної Англії, ну, як, не знаю, як Андрій Шевченко, напевне. І складно було навіть в 30 з чимось там років уявити, що таку легенду посадять, навіть що він не міг пресингувати, не міг бігти, не міг тиснути. Це те саме, в принципі, як і з Кріштіано Роналдо, але ти очікуєш, що в будь-який момент він може забити, він може віддати цей геніальний пас, він може з глибини його віддати, він може обігратися і так далі. Ну, але таке враження було, що Гаррі Кейн, що Букаю Сака, вони просто як на укола грають і через силу і намагаються це щось зробити, тому що, ну, ця перша заміна Кейна знімати і випускати Воткінса, вона для Саутгейта це взагалі шок був, що так рано. Тобто це вони почали готувати десь на 56-й хвилині. Там м'яч довго в гру не випадав, тому і Воткінсу ще останні якісь настанови давали, але вже він був перевдягнений, вже вся ця заміна була готова. Тобто очевидно, що якісь, можливо, моменти із травмою пов'язані, тому що, ну, навіть там на сайті УЄФА світилося, що він під питанням. І загалом, що десь не в тій формі, не в найкращому своєму тонусі підійшов до Євро, десь оця втома сезону якраз на Гаррі Кейні, на Саці, дуже на таких футболістах дуже позначилася. Але, ну, знову ж таки, питання, чому, ну, можна було здивувати суперника, можна було Воткінса випустити в основі, щоб він тим своїм драйвом, тобто він був аж занадто таке враження деколи заряджений, але якби він це з перших хвилин впорскував цей адреналін в команду, який якраз не вистачало цієї сміливості, яка всі свої сили, всі свої енергії, всі свої
батарейки витрачали на те, щоб бігати за Ямалем і Вільямсом і гасити якісь потенційні атаки. І робила це ідеально. Ідеальний був антифутбол від збірної Англії. Але, знову ж таки, з таким набором футболістів трошки іншого очікуєш, інших якихось моментів, інших гостроти. І якби випустив Воткінса, ну, складно, звичайно, при такому Харрі Кейні, те, що він витворяв, те, що він був просто анонімним на полі, щоб Воткінс, наприклад, гірше зіграв. І якраз такої нешаблонності, якоїсь несподіванки не вистачало від Гаррета Саутгейта, тому що в нього все прописано, все дуже мають от алгоритми працювати. Але, ну, знову ж таки, повторюємося з якихось, напевно, з попередніх випусків і від моїх колег, що Англія ця, вона не була настільки солідною, настільки контролювала цей весь якийсь хаос на полі суперника, як та ж, наприклад, Англія на домашньому Євро в 2021 році. В обороні не було цього. Були ці постійні проблеми. І те, як пропускали футболісти збірної Англії, це вони пропускали як контратаки, але це були позиційні наступи, тільки завдяки тому, що дуже поганий якийсь висовування в цей не то пресинг, не то якийсь середній блок, дуже великої кількості гравців, які потім залишали просто захисників флангових в 2-1, і розривався Вокер, йому крити Ольма, який йому забігає, чи йому крити Вільямса, який теж зараз буде підключатися з глибини, робити віраж у штрафний майданчик. І цей вибір, це був нестерпний, пекельний вибір. Але це було від того, наскільки була дезорганізована структура збірної Англії після виходу Субіменді в перерві. Теж такий прихований фактор. Ну, в принципі, збірні Іспанії в цьому Євро, в них травмується Педрі, виходить Ольмо, і це найкраще, що могло статися збірної Іспанії. І Субіменді теж, як на мене, ну, в гостроті і в непередбачуваності був в цій швидкості, в динамічності розгону і атак, і як самому, і через пас. Він був якийсь кращий все-таки, ніж Родрі, при тому, що, окей, Родрі там і Фоденс навмисно там крив ледь не персоналку, і інші були мотиви, чому Родрі не грав в свій найкращий футбол. Але все-таки всі ці, ну, всі просто речі були за Іспанію, а в Англії, навпаки, ну, за Англію було тільки те, що вони вміють оце відігравати оцей перший пропущений гол. До речі, щодо Кукурелі, то перед поєдинком проти збірної Англії, перед фіналом він сказав наступне щодо тих людей, які знаходяться на лаві запасних. Зрозуміло, що це коментар компліментарний, бо він розповідав про одноклубника Кола Палмера, але він стверджував наступне: я би був радий, щоб ця людина не з'явилася у Берліні на футбольному полі, бо він знає, що може зробити Палмер. І Палмер це зробив ударом просто на техніку в кут, і при цьому постріл 118 кілометрів за годину. Це просто щось неймовірне в голову викладається. Це мав би з носка бути удар або з підйому. А він щіточкою кладе просто в кути. І повертаючись до цієї помилки, от ми обговорювали, що Кайл Уокер був дотичний до двох голів, забитих збірною Іспанії у цьому фіналі. І розбираємо перший гол, і хто ж помилився. На мою думку, це знову ж таки Сака, який вирішив чомусь не допомагати Уокеру у цьому моменті. Нагадаю, що отримав в ноги спочатку Ямал пас від Карвахаля, дуже класний, почав зміщуватися до центру воріт. Практично весь захист збірної Англії, а також Деклан Райс, який супроводжував зірку Барселони, напевно, передбачали, що він просто вдарить знов феноменально з лівої ноги у дальній кут, і таким чином берігали Пікфорда від чергового шедевру Ямаля. А при цьому він що зробив? Побачив на протилежному фланзі Ніко Вільямса, який просто забіг вільну зону, і при цьому, знову ж таки, Дані Ольмо відтягував за собою Кайла Уокера, який розривався між двома футболістами. І це мені нагадало ситуацію в ліверпульському Евертоні, коли часто один проти двох залишався Віталій Миколенко. Його просто розривали, і потім могли писати в пресі, що от винен він в цьому голі. Насправді, першопричиною цієї вільної зони є Сака, який не відпрацював у захисті. Ну і також, ти кажеш, Райс біг за Ямалом, це дуже гучно сказано, тому що супроводжував. Райс був в позиції, де він стеріг простір, жито якесь уявного друга, я не знаю, кого він стеріг, але не Ямала, який просто собі розташувався за його спиною в кількох кроках, тобто його ще навіть дуже такий динамічний, дуже легкий на підйом на ривок Райс, все одно би не встиг таку швидкість того футболіста наздогнати. І так само
на іншій частині, на іншому на півфланзі, був в такій ж позиції Ольмо за Кобі Майно. Тобто два опорники збірної Англії, які, здавалось би, мали якраз не дозволяти такого робити, вони просто загубили своїх футболістів, вони не розуміли, що в них робиться за плечима, вони залишили просто на призволяще свою всю оборону, яка Гехі і Стоунс теж не знають, що їм робити. Їм крити Мурат, який дуже класно і прикриває м'яч корпусом, і віддає ці паси в дотик, які дуже добре працювали в збірній Іспанії, і стягує на себе просто двох футболістів, робить такі маневри, що вони, коли вони розбігаються, вже біжуть, втікають від Мурати, намагаються перекрити Ямала, вони просто так само не встигають. І питання в тому, що в різних зонах оце просто була патова ситуація, тому що ти робиш туди хід, заткнути якусь дірку резервами, тебе вже в іншому місці, в тебе вже протікає. І прекрасний, дійсно, пас в дотик Кравхаля, який розвинув цю атаку, дуже швидко і дуже все в тему Ямаль, який побачив, який, ну, відчуває, напевне, Ніко Вільямса, не знаю, як якогось свого брата-близнюка. І просто це все дуже вчасно, але теж питання в тому, що в спочатку цієї атаки вся структура, починаючи від опорної зони збірної Англії, вона була загубленою. І вона вже просто намагалася гасити пожежі, але вона на крок на два вже була у відставанні, і очікувати хіба що залишалося на те, що Ямал зробить якусь помилку. Але він дуже спокійно відсвяткував своє 17-річчя, йому дозволили тільки пригубити дитячого шампанського, і то вже після перемоги на Євро. Тому він не збирався якусь концентрацію втрачати, якісь дивні рухи робити, якісь зайві кроки, якісь неправильні рішення, і просто віддався четвертий гольовий пас, найкращий асистент в історії Євро, зрівнявся з кількома такими іншими футболістами, які досягали цього результату, але ці всі інші футболісти, вони представляли такі збірні, які ніяких особливих результатів перемог не досягали, що цікаво. Тобто Ямал все-таки серед тих футболістів, які ставали переможцями Євро, ну просто в унікальній якійсь своїй компанії, в унікальному якомусь своєму, в своїх королівських шатах, тому що 4 асисти для футболіста-переможця Євро – це просто навіть стільки ж само жоден інший футболіст не віддавав. І десь тут Ямал компенсував, тому що він за очікуваними голами мав би на півтора більше реалізувати, забити, і трошки саме реалізація десь підводила, але те, що він робив в створенні великих цих шансів для партнерів, ну це просто космос. І ти от згадав про футболістів збірної Іспанії, про Ямаля і алкоголь, а є історія ще з таким не міцним напитком, а напоєм, перепрошую, а легким, щодо Деклана Райса. З'ясувалося досить несподівано, що він не переносить на запах пиво, йому доводиться додавати яблучний або якийсь інший сироп, щоб, в принципі, його споживати. Мене здивувало, бо образ Райса такий лицар, який точно абсолютно себе комфортно почуває в пивному пабі британському. Як виявилося, зовсім інакше. І до цієї персони, яку розкритикував легенда збірної Нідерландів і колишня зірка лондонського Арсенала, йдеться про Рафу ван дер Варта, який свого часу встиг пограти в мадридському Реалі, але не закріпився у цьому клубі надовго. Він просто розніс хавбека Арсеналу, опорника Деклана Райса, до речі, в якого на пару із Кайлом Уокером найбільше дотиків у фіналі проти іспанців – це 53. Але от ван дер Варт не подобається, він просто знищив Райса, що він не просував м'яча вперед. І начебто британська преса нарахувала, що 40 пасів з цих 53 – це були паси на Джона Стоунса. І він каже, ну окей, як ви могли за цю людину свого часу минулого літа заплатити 116 мільйонів євро Вестхему, щоб він перебрався на Емірейтс, і він стільки не коштує, абсолютно переоцінений гравець. І окрім цієї гри назад, Деклан ще здивував своєю просто якоюсь ролем спектейтора в першому забитому м'ячі, коли знову ж таки супроводжував Ямала. І другий, і ще було кілька моментів, коли складно англійцям було вийти зі своєї половини при білдапі, просто тиснули, пресингували іспанці неймовірно. І Деклан просто під цим тиском ламався і віддавав м'яча гравцям Фурії Рохи. І після цього створювалися небезпечні моменти біля воріт Пікфорда. От що трапилося з Райсом, який абсолютно набагато сміливіший у команді Мікеля Артети?
Так, це дуже нагадувало навіть посил Олександра Зінченка, коли особливо він його загнали на лівий фланг, і він дуже так само впевнено вирішив прорізати кілька ліній пресингу і віддати вперед, а він віддав центральну зону ідеально під удар або під можливість подумати, закурити там кави попити і щось там придумати в близько збірної Іспанії. І ну, це реально моменти, які шокували. Тобто, якщо він вже віддавав ці передачі вперед, то це було просто настільки ризиковано, настільки самогубно, що, напевно, вже краще було просто на Стоунза отак далі катати і набивати собі точність передачі о такою стерильністю. Деклан Райс в збірній Англії при Гареті Саутгейті, коли я дивився ще на попередньому Євро за його грою, я так само не розумів, що це за сума 100 мільйонів якісь там, і ця переплата абсолютно дика, і що і навіщо. Але Мікель Артета, тренер, який, ну, все-таки, я не знаю, зараз, напевне, іспанські тренери – це те, що дає якийсь ковток свіжого повітря в футбол, і ті якісь останні з могікан, які не дають футболу вмерти в якомусь абсолютному прагматизмі і раціоналізмі. І якраз Артета зробив з нього щось інакше, він зробив його не стільки якусь там дуже строгу шістку, як вісімку, яка може підключатися в атаку. В цьому матчі в фінальному в Райса було кілька таких моментів, де він перехоплював, дуже добре він в першому таймі десь читав гру, перехоплював ці м'ячі, відбирав і тягнув потім на чужу половину поля. Але він протягує цей м'яч і такий вайб Арсенала, ось цей Райс нам потрібен, все добре. А далі що? А далі Харрі Кейн не встигає десь невідомо де, якийсь один вінгер тільки є, його криють три футболісти збірної Іспанії, і Райс розуміє, що треба або бігти вперед, або гальмувати атаку, він як лідер і в збірні, і в принципі така ментально дуже сильна людина, він намагається тягнути м'яч вперед, але натикається просто на відбір суперників, яких банально більше, його там в глухому такому в якісь коробочки затискають і нічого він не може вже далі зробити. І ну, це питання до того, що все-таки, яким Райс є при цьому тренері в збірні Англії, і яким є Райс в Арсеналі, набагато якісні і там ти розумієш, за що, в принципі, заплачені ці 100 мільйонів, і там ти розумієш, що десь може навіть Гвардіола шкодувати, що не вдалося все-таки Райса підписати, тому що Деклан одразу сказав, що він хоче в Арсенал і все. І все-таки, ну, можливо, ще психологічно такий момент, що ти, по-перше, ти розумієш, що в Арсеналі в тебе все виходить, ти є лідером, ти віддаєш ці асисти, ти забиваєш сам, ти робиш цю гру, ти дуже якісно страхуєш, а в збірній Англії цього всього нема. Ну, куди воно дівається? Ну, форма ніби, все дуже, ну, помітно, що він професіонал, помітно, що він десь дуже стежить за собою і що мав би підійти в хорошій формі до цього Євро. Але, ну, щось не так, щось в структурі не працює і не працює Райс так, як він би мав працювати, і так, як він показує, що він може працювати. І тому теж є певний фактор психологічний, що це, ну, починає давити ця критика зі всіх боків, особливо там вболівальницьке якесь середовище і ЗМІ в Англії. І десь людину це теж трошки ламає, ну, але й Гарет Саутгейт не допомагає інструментами, не допомагає Райсу з тим, щоб він був отаким класним, яким ми його знаємо. Ну, будемо сподіватися, що футбольна асоціація збірної Англії знайде потрібного тренера, який зможе підібрати ключі до цих всіх зіркових футболістів трьох левів і зможе їх застосувати максимально, їхній талант на футбольному полі, просто це все об'єднати докупи, бо всі вони виглядають якісь розібрані. Нагадую, що федерація хотіла продовжити, до речі, контракт із Саутгейтом, він роздумував, і от відмовився, а в грудні у нього вже завершився контракт, і бачимо, що він покинув тренерський місток достроково. Цікавий такий момент ще, що в Англії перед відставкою ще Саутгейта сказали, що там не буде вже англійського тренера, тому що найкращий англійський тренер це був Саутгейт, вже кращого не буде, нам потрібно шукати когось іноземця, але зараз в списку претендентів більшість це все-таки англійські тренери. Грем Поттер, Лі Карслі, який виграв з Євромолодіжне зі збірної Англії в 23-му році з Колом Палмером, за Гордоном і з цими всіма футболістами талановитими.
тренерами молодими, яких не випускали, при Саутгейту. І там вже з іноземців тільки Тухель і Почеттіно, такі варіанти, ну, насправді, вже до другої свіжості. Тому я думаю, що десь англійська асоціація, напевне, теж поставить. Можливо, ще й на Еді Хау вдасться переманити з Ньюкасла. Тобто все одно англійські тренери ще в фаворі. Ну, або запросити Де Ла Фуенте, бо я думаю, що в англійців достатньо коштів, щоб переманити цього тренера. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати фінальний поєдинок Євро-2024 між збірною Іспанії та національною командою Англії, яка програла уже другий фінал Євро поспіль.